Друзі, друга мапа Тімастер проти колективу Thunder. Thunder Predator, хотів сказати я, але це трошки інша команда на Т. Це Tundra Esports, яка програла першу мапу, попри досить такі серйозні потуги в цей камбек. Для вас цей матч коментують Євген Тайтаке та Богдан Аелніс. Дивимося за драфтами на цю мапу. І що ми бачимо? Ми бачимо знову для Бобоки Тіні. Угу. І Фенікса. І Фенікса. І Фенікса бачимо. Як тобі Фенікс? Мені Фенікс подобається, тому що умовно Віверна ультує, а він наливає Санреєм і хілить. Тімейта. Або Дум кинули, а він хілить тімейта. Прикольно, правда? Класно. Ти неправильно нас представив, як мені здається. Тепер нас потрібно представляти Євген Перпрошую і Володька з ВІП Тернопіль. О май гуднес! Я, до речі, переслуховував запис трошечки. Так, так. І слухав, як звучить Володька, то ти схожий насправді. Ну що поробиш? То я тільки в Тернополі три роки жив, ти розумієш, то хіня? Файно, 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 Богдане, молодець, молодець. Отак от і так от і живемо, що поробиш. От, дійсно, ти правий, Віверна, Фенікс, напевно, працює як сейв і проти Вінтерскерсу Віверна, і проти Думу. Плюс непоганий сетап під якогось героя в офлейн, типу там Марс Фенікс, чи умовний там Акс Фенікс, чи, можливо, той самий Кентавр Фенікс. Чи ти таки думаєш, що це буде п'ятірка Фенікса, я дарма це розказую, там буде просто такі фінальні тіні. Ну я не хочу знову цей тіні Вайпер, тіні медмідовий, до речі, для Орі можеш бути. Просто ні, не вперед. Можу. Не грав він майже ним не разу. Скільки дивився ігор Китаю і скільки дивився ігор Астерів, не бачив. Ну, під час DPC з'являвся, до речі, два рази грав, але там, ну... Блін. Два рази це не так. Блін, я оце собі задумався. Я реально в цьому DPC подивився майже всі ігри Китаю. Ну, ти якби вибрав правильний регіон, тобі так скажу. Ну і Східної Європи, Південно-Східної Азії теж. Майже всі. Ну, я думав, що Східна Європа. Ну, я... нормально було, класно, мені подобається. Там нормальні хлопці, я не знаю, чому в них не клеїться. Особливо в талоні не розумію, що не клеїться. Вони такі плейстайл і перформанс демонстрували, що там було немає чому четвірки. Вчитися. Немає що? Заміна четвірки, і вона дуже сильно на них вплинула. Видно було, що Q, то той самий, як то кажуть, плеймейкер, і прийшов Зефер. І Зефер ж теж непоганий, він же ж T1, ну, типу зірка. Але от просто, знаєш, ну, от змінили деталі, і ну, не їде машина. І от... Шкода. Хочете? Шкода, бо... Ну, ну, в принципі, та Зефер це та машина була, яка дуже багато робила в грі. Особливо на всяких рубіках. Рубік. Неприємно. Бо було приємно споглядати, як команда з другого дивізіону, як Севич, якого, мені здається, набрили, наскільки я усвідомлюю. От, ну, там, типу, відбувся обмін, але... Ну, та-та-та. Набрили, коротше. От, і вони нормально себе почували, і якби зайняли не останнє місце в своєму регіоні, а наскільки я пам'ятаю, друге. І це, блін, це класно. Це класно. Ну, ті самі Ті-1, якраз, які, з яких він пішов, який там відбувся цей обмін, вони не поїхали на мейджор, а команда Талон якраз спокійно змогла сюди дістатися. Ну, і Вівер з'являється у Тундри. Тундра, які... А, до речі, це я так розумію... Та-та-та, це вже двічі... А, ні-ні, це... Ану-ану-ану... Так, це вже двічі грав за Тіні на цьому турнірі. Орі, перепрошую, це я переплутав з DPC. Вона трошки інша, була відкрита вкладка. От, а на DPC це, можливо, і більше грав. Ну і Шторм. Точно вже буде не для Орі, а Тінік... Вже знову повернення Шторма в мету. Там же всі казали, що цей герой ну ледь не мертвий взагалі. А не те, щоб він мертвий. Не, ну, а що було перед тим? Нулі працювали не так. Там була Кая. І вона не сильно так і бустила насправді. Ну, нормально ним грати. Просто потрібно виважено грати, розумієш? Не летіти бозна куди і голову це волосся назад і полетів.
думати, як ти використовуєш ману свою, думати, в кого ти летиш, і думати, як зробити евакуацію, якщо будуть проблемки. Тімберсоу для ССС Ікса. Непогано. Угу. Тімбер непогано розпилює Дума. Єдине що, якщо це буде п'ятірка Віверна, а є дуже велика вірогідність такого саме роздрафту для тундри, то буде ця Віверна ганяти Тімбера, тому що... Так, все рівно. Та ні. Ну, типу та, але все одно та ні. Тому що Тімберу Тінік буде вводити кріпчиків, як все це відбувається. Залишає третій рівень. Це як відкрита книга, насправді, я вже це бачу. От Тімбер, типу, має страждати, тому що проти нього Віверна, плюс хтось сильний. Хтось сильний — це, умовно, якийсь там Джагер. Джагер, окей, забанений. Манкі Кінг забанений. Добре, ну когось знайдуть вони мілішного, знаєш, хто може там піддушити разом з Віверною. Але Тіні виводить кріпів, Тімбер отримує третій рівень швидко, Тіні тепається на бот, допомагає вбивати там, а Тімбер лутає свій експіріенс. Так, не доїдає кріпів, але шостий рівень взяв, і все прекрасно. Ну, от тобі герой, який, типу, має гнобити його. Ну, і Зубернову ламає, і Тімбера вбиває спокійно. Окей. Подивимось. Тепер треба керрі. Один з дуже непоганих героїв на керрі позицію проти Урси — це троль, на якому, здається, Моне ми сьогодні вже бачили, якщо я не помиляюся. А, це не для Моне, це якраз були для Гектора. Для Гектора, це проти Астері з'являвся троль. І я думаю, що вони можуть спробувати віддати цього героя Моне. Ну, не знаю, мені не подобається чомусь. Типу, я бачу, як йому дають Doom, і він вмирає, розумієш? А умовно якийсь Terror Blade — не так страшно. Ну, просто там проти Terror Blade є Віверна, яка може дати в нього ж Winter's Curse. Якщо ілюзії не розвести, то тебе просто можуть твої ж ілюзії знищити. Троль так само, кидаєш ульт на будь-якого тімейта, троль, блін, висушує. Коли троль вбиває тімейта, ти такий: ой, як прикро, я вбив свого саппорта. Тут тебе просто, ти сам себе вбив ілюзіями тебе, тому... Не знаю. Багато демеджу, знову ж таки, по ілюзіям завдяки сплінтербласту. ВК, до речі, якщо ми так боїмося Думу, є ще ВК, який... Якщо ти Давай його вбиваєш. Давай більш мертве згадай. Давай, варіанти. Які твої варіанти? Команда Бейт. Непогано. Блін. Непогана згадка, до речі. Ну окей. Які тоді ще варіанти є? Герой, якому ти не даси Doom, тому що ти його не будеш бачити. Якийсь Сларк. Снайпер. Снайпер. Хоу. Снайпер. Та, ну... Ну ще якась темпларка є просто, щоб тому... Ну, так, да, дефолтна темпларка є, в принципі, теж небагано. Але я щось не вірю в таке. ЛД є. До речі, Лондроїд є. От. Лондроїд — це дуже непогана опція. Навіть якщо тебе задумали, ти ж можеш спокійно підбігти, рекнути своїм саманом, тому що він то не вдумив. Звісно, так, звісно. Так. І він тебе буде хілити. Ну, але з Віверн, ну, типу, нормальний ЛД не підставиться під свого ведмедя, щоб він його вбив. Так що... Не так все погано. Поглянемо, що буде. Варіантів достатньо. Більше, ніж. Було б бажання. Chaos Knight, до речі, от, ЛД заблокували жуки. Троль. Окей, його троль. Але я думаю, це буде терор, так що нічого не дивуйся. Та, терор, я думаю, теж, в принципі, щось подібне. Ну, до речі, а є ж лайфстилер так-то? Типу, інфест бомба теж є, типу, і шторм, і тімбер. Ага. Ще краще. Мені подобається. Мені подобається, тому що це той герой, який сатанік придбає. І він себе добре почуває, і проблеми створює Урсі. Урса вимушено буде бігати з сокирою півгри. От. Або БФ буде купувати. Так що, найс вибір. Мені імпонує. Ну і зараз треба герої. Для Найна, якщо його ще немає, тому що це може бути і Мідова Віверна спокійно, і Мідовий Дум. Ми знаємо, що
любить він пограти за таких неординарних героїв на центральному коридорі. Пугна, я тут взагалі я пропонував дуже багато цього героя вміти, але мені кажуть, що він не працює зараз. Ага, ну тут просто інвокер для Найна. Що от Пугна зараз, ну, погано працює саме на кор позиції, краще її на саппорта пікати. Я не вірю. Ти ну, я не вірю в інвокера. А, ти в інвокера взагалі не віриш? Я не бачу, я, ну, не те, щоб в геть не вірю, ми бачили, як інвокер виграв сьогодні гру, і нам було дуже-дуже просто кайфово, приємно. От, але я не бачу аутів на вбивство Шторма нормальних. Абсолютно жоден герой нічого не робить йому, він собі літає і кайфує. Я бачу яйце, яке є чим задефати, як мінімум з прутами. От, і в якийсь ігровий момент це зможе зіпсувати життя команді Tundra Esports. Таке, ну, таке, геть таке. XXS буде пул. Просто на рівні вище грають Астери по відчуттям, а Tundra геть грають розклеєно, якби тут це не команда з Західної Європи, яка зайняла перше місце, яка, в принципі, не так давно... Про неї можна було говорити, що вона одна з найкращих команд в світі навіть. Так, от. Так. Tundra, в принципі, LAN виграли в березні місяці. І всі бажали, що вони одні з претендентів на перемогу на стокгольмському мейджорі, але не так сталося, як гадалося зовсім. Що тут... Все може бути. Все може бути. Подивимося. Подивимося, як то буде. До речі, назву можна було б змінити, тому що... А в нас же ж... Да, є ж перемога одна. У нас вже Астери змогли одну забрати в свій актив, і в них потенційно... До речі, з тобою погоджуюся в чаті, що для інвокера це погана гра. Тут реально нікого так-то і не зловиш, не вб'єш на прокаст. Що, давай, я тобі буду ультимативні викидувати, давай, поки кріпи йдуть. Коментувати... На четвертому каналі це як дивитися Олю Фреймут у Донецьку і рахувати кількість українських слів, сказаних не Олею. Ну. Перепрошую, я дивився недавно просто. Кайф, просто кайфи ловив. Я ставив ставки, чи буде хоча б одне складне речення сказане. Відповідь можеш сам собі придумати. Боданчико, ви живі, Боданчико? Так, я просто гуглю зараз цей випуск. Теж хочу подивитися. Я можу вам смішний ще один розказати, якщо хочете. Давай. Коментувати на четвертому каналі це як прийти в барбершоп і заплатити 500 гривень за пострижену чолку. Ага, отак от. Реально? Є таке, є. Я думав, там буде щось, знаєш, типу, прийти лисим в барбершоп, щось такого типу. Але, це теж непогано було б. Але от, ну... Я тебе зрозумів. Ну, чесно, ну от... Про гейба, і що там мені щось подобалося. Як скажеш. Та було синьфайно. Там такі потужні були. Та, Євген, ти молодець. Ну, я аналітик четвертого каналу. Можете так мене тепер називати. Аналітик четвертого каналу. Це знаєш, це як ти, типу, електрик четвертого розряду. Це от Євген, аналітик четвертого каналу. Доброго вечора. Так, ну, що там, Сакса в нас зараз переклікає? Ні, не переклікає він. Ніякому випадку CMC, то ще й сам він. Почне горіти і отримуємо прям три гарячих пиріжки. Ой, кур'єр. Повз нього пробіг Сакса. Не захотів з ним нічого робити. І пустив собі його на вільні хліба. Так, кур'єра цього він не буде чіпати. Дуже з'їв 33-й кріпа. Так, Снейкінг. Снейкінг заблокував кемпик для того, щоб Бобока не пулив. Бобока зразу собі закидує транквілку. Придбав він ленсик. Щоб виводити кріпчиків, щоб його сильно віверна не пробувала. Зараз потрібно першу пачечку оцю, да, ренджа законтролити. Та він законтролював вони ренджа. XXS. А не зрозумів. А чого він без X? Не поняв. А хто без ренджа? Ні, подивись на XXS, в нього 0 XP.
Чи в тебе так пише, скільки в нього XP? А на іконку, Forza? Де один? О, перша XP до нього прийшла. І то якась дуже... Маленька, так. Там не зрозумів. Два експіріенси в нього пише мені. А за що два експіріенси можуть дати? За старання, я не знаю, типу. Гарно попрацював, але в тебе нічого не вийшло, от тобі. Чи ти не розчаровувався в житті? Ай-яй-яй, жуки, дивись, що зробили. Він не випулив, він просто даблстакнув. Відвівши кріпів і відпустивши їх, вони повернулися назад. І все прекрасно. І це набагато крутіше, ніж водити, тому що скітер завів би у відповідь сюди, знаєш, ну, цими легендарними дорожками та. І так далі. І там потім зустрілися між вежами, між Т1 і Т2. І якби ти втрачаєш по XP, а так вся XP йде до XXS. Бобока, шуруй звідси. Геть. Пішов. Ну, а ну не їж XP. Скітер, зараз полетиш. Полетиш на ренджа, скітер. Будеш оце бити мене, полетиш на ренджа. Скітер, в принципі, 4. Не проти, так підозрюю. Чи що? Я думаю, скітера не проти політати на ренджа. Він там і ренджа з'їсть, і бобоку з'їсть, і героїв подоїдає, в принципі. Потужний. В принципі, то Урса на лінії проти двох мілі героїв. Що в міді у нас, мені цікаво. Найн, так, ловить шторма на EMP торнадо. Орі без мани залишається, але в Орі є ще, по-перше, руна води в пляшці. По-друге, сама пляшка. Можна собі відновити здоров'я. Руна води є. А в Криму води не дуже. Угу. Ще здавалося, там навколо море, чого б. Так, там у мене проблеми. Зараз це бодіблок не допомагає. Там згорів від Скотін Гьорсу і від атак Сакси. Зараз там ще й за CMSC відвежу. Ні, тут це нахабно було. Тут прям так крилом ляпаса цьому жуку таргану виписав CMSC. Я щось не зрозумів, а... Ну він хотів, ну або вб'ю і буде все круто, або не вб'ю і хоча б повернусь з фул ресурсами на лінію. Я дивлюсь на 33-го, в нього аура, яка втрощила була. Думаю, як він може на першому рівні з'їсти трощила з 5-м левелом. А вона тепер не у нього, а в його маленького друга червоненького, так, бурякового. Щось. Блін, який це колір? Трощило червоний, а то який? Рожевий? Ні, не рожевий. Жовтий, мені здавалося. А, чи ти почекай, ти протрощило. Але бурмило, якого ну, кольору? Так, ну він такий, ну, буряковий, дійсно. Гранатовий. Гранатовий? Червоний, боже, чому ми паримось? Не знаю, помаранчевий мені. Помаранчевий? Щось таке, трошки темніше помаранчу. Зараз чат нам не розкаже. Нам все зараз чат розкаже, не турбуйся. Ти знав, що в нього татушка є? Що? Ти знав, що в нього татушка є оцього трощили? Відкрий його, подивись, так. На горбі. Да, ніч. Ну от, шановні, кожного дня щось нове про доту ми дізнаємося. А що це таке? Що це за мітка Саурона? Ну, або він анархіст, або фанат Марвел і цих месників. Одне з двох. Зрозуміло. Снейкінг підійшов, наливає з Артік Бьорну, неприємно XXS, бо він щільний, він силовик, і ще й бобоці дістається тут. Окей, добре. Бобока, кур'єрчика, бачить, кур'єрчика хочуть вбити, кров'ю налилися два герої, в яких крові немає, тому що один на роботові, а інший каміняка. Так. Але при цьому, коли їх б'є фантомка і крити випадають, то там, ну... Не говори нічого про це, будь ласка. Не говори, бо нас почує Габен і скаже, ви що? Ти знаєш, це мем там, це, де... Це реальність, це реалістичність. Дота і Спанч Боб, типу, що в них однакова логіка плюс-мінус. Типу, ну, всесвіту. Типу, що це у Спанч Боба, знаєш, там, задихатися під... Що ж там, акваріум під водою, оце от все там. Багаті під водою розводять. І моне, неприємно йому, спроти проставляють, Сакса. Сакса немає жукучів, жук, побіг. А він не згорить? Ні, в нього фейрі файр, але він на лоу хп, йому треба зараз стає обкріпів, динаєтесь, або обвежу. Неприємно, моне степався на базу, він дуже хотів би, я впевнений, що він хотів би телепортувати шостим рівнем, кинути ультимейт і прилетіти, наприклад, вбити скітера, або щось в цьому дусі. Пане Богдане, а чи надасте ви нам інформацію з приводу нашого партнера, букмекера кіберспортивного GGBet?
Що там він каже нам по ставочкам? Друзі, наш партнер GGBet, по-перше, каже нам, що будь-яку гру можна зробити цікавішою, трошки піднявши оцей, знаєш, градус очікувань і градус переживань. По-друге, він дарує бонус всім глядачам трансляції, переходь по лінку в чат-боті та банером під стрімом. А по коефіцієнтам, як ми бачимо, та поки у нас в міді воює пан Орі, він ледь не биває Снейкінга, там вже стільки ще були від Вівера, але таки прикінчить він завдяки своєму оверлоуду. Я знову прогавив, там скільки було написано, не побачив. Дум скинутий був на 33-го, 33-й скинув, вбив. На 7-й, окей. На 6-й хвилині мати майже 7-й рівень, нічого собі. Так Касакса ж бігав постійно, він його залишав на призволяще. Так, у нас 1.61 на Астер і 2.28, там здається, на команду Тундра. Ну, тобто або на нічию в цій серії, там вже кому як зручніше, це, в принципі, ідентичні показники. Ну і що ми бачимо по нетворсам? Все чудово у Моне. Це чудово у Орі. Тут же вихід на Моне. Вбити, а Моне хочуть вбити, ультимейт Фуріона пішов, потрібно вбити Жука. Жук вбивається, ультимейт Фуріона прилітає, 33-му, дуже боляче. Але Моне, 15 здоров'я. Торнадо від Найна прилітає, і він забирає одного. І все, в принципі. Сакса, Жукучі. Там ще й дасти по ньому. Оп, Санрей, Саксу спалили. Ну, а на Снейкінга, певно, ресурсів не вистачить, хоча там є цей аваланч, там ще й набігає зараз Найн на розвороті. Ай, файно. А Урсахвіна, що? А тут Орі. А Орі прийшов сюди. Орі прийшов бивати Скітера, розміняли зараз своїх кері-героїв будві команди. Але при цьому набагато активніше грають Тундра на цій мапі, ніж на попередній. Це, я думаю, факт. Фуріон проставив спроти, знають, в принципі, вони де знаходиться Сакса, але не хочуть його намагатися вбити, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Вежу добивають, Скітер телепортувався, 33-й, також тут гречечка, хороша від Бобоки, боже, він кожен раз там, де він має бути, і він допомагає своїм тімейтам, і він вирішує... Ай-яй-яй, аркани XXS-ові вбиті. Не добре. Будь ласка, зараз відкрий бот, там де зараз бігає XXS. Ну? У тебе теж два дерева де на одному? Ні. Ні? А у мене тут така красива картина. Ну, буває. Так. У мене не дивлюсь. Вже потихеньку дота починає з глузду з'їжджати, це нормальна, абсолютна річ. Якби, знаєш, на дереві був нефритовий стержень, от, і на ньому було б написано там «Слава комунізму», я б не здивувався. Не здивувався. Багабен, знаєш, такий, він піддакує одним, от, і за гроші, в принципі, міг би зробити щось, але йому лінь. Та й все. Та й таке. Добре. Не світить мені коментування ніяке інтернешнл. Тут нікому з нас не світить вже, якби тому Євген не розслабся. А білоруською трансляція буде інтернешнл. Буде офіційна. Думаю, Богдане, дивись. Що тут дивись? Аднау чи Ернеста Хемінгвея попросили написати самий страшний розказ, котрий заставить прослізитися кожного. І Єн написав: Євген Морф 500 ММР. Легенько ще, дивись, ультимейт Фуріона проставився, ультимейт Фуріона пролетів, там яєчко стоїть, найн, непогано, найн. Веселочок є, урна по бобоці, урна горить, бобока. Угу. А тут Орі прилітає, Орі закриває, Орі добиває, найн, ще ударчик. Так, це мінус інвокер. Ну і там же полетіли за Снейкінгом, його теж повинні спалити. Та Санрей працює, Віверна в таверні опиняється. І вежу в міді, там ще й у Саксі проблема, до речі, він поки в шукучі ховається, його не догризе XXS, але вежу в міді зараз втратять, а команда Тундра. Так що, Богдане, йдемо коментувати білоруською? Ти мене переконав. Летимо. Білоруська, це якби на 81% схожа на українську. Так, тобто мені буде майже українською коментувати. Так, я знаю. У нас найближча мова. Ізі, мені здається. Угу. Тільки все одно, якби, по-перше, кастери тільки трьома мовами будуть їхати на сам турнір. Чим? Чим? Кастери тільки трьох мов будуть їхати на сам турнір, типу Venue.
Ага, зрозуміло. Це чотирьох точніше мов. Це англійська, іспанська, португальська і російська. А китайська? А я не бачу, що там було написано. Там оцей тендер вивішували, я не бачу, що писали про китайську. Габен забув погоду, звідки найбільше грошей дають. Походу. Ну, або, можливо, просто не вказали там. А можливо, це просто занадто очевидно, щоб таке писати. Так, типу, що зрозуміло, що якби трансляція то робиться для цього, тому там ми навіть не написали, що найголовніша мова там точно буде. Добре, 33-й вже з Мідасом. Має на руках зверху вже 600 золотих монет на Blink Dagger. Сакса ухилятися. Сакса. Ой-ой-ой, живий. Живий, молодий. Диви, як бігає від них двох. Ай-яй-яй, жучара, павучара. Ловить. Ловить прикол. Спрути не втік. CMC занадто імбалансний. На будь-якому герої тут якби бань не бань дазлів. Тому... На Феніксові його бачу вперше. Мені подобається. Ну, прикольно. Так, ну, таке виконання непогане. Не найгірше, я б сказав би. 3-1-3, Орі, Сол Рінг протиснув, 33-й десь там, але Орі не захотів дайвити. Там вони вже додайвились на першій мапі, там ледь не камбекнули взагалі тундра. Тому тут треба зараз максимально спокійно дофармлювати Моне, у якого вже там не за горами Мейлсторм. Той час у самого скітера вихід в БФ, але у нього от Broadsword, Морбіда, щось таке незрозуміле, знаєш, схоже на білд до цього. 50 ММР гравця, який тільки зайшов в доту, він не знає, що збирати, от він пікнув Урсу і такий, блін, що на нього робити взагалі? Незрозуміло. Так, ну і що, в топі групуються зараз Тундра, вони готові спробувати, по-перше, забрати Бобоку, по-друге, забрати вежу, під якою Бобока ховається. Там поки його прогріває так регулярно пан Снейкінг. Це же час. 1600 здоров'я, Богдане. 1600 здоров'я. Це тобі не... Я не знаю, це тобі не... Лешак. Це тобі не лешачок. Без айтемів, розумієш? Це тіні. Дуже великий. Чомусь броня знову не відображається, ну але не дивуюсь. 12 броні у нього є, якщо що. Ага, дасти, пішли. По Саксі, Сакса. Спиля, просто не приземлився. Фуїтлі його вбили. Чомусь дійсно не показується Overgrowth, але це, щоб ви розуміли, лише баг Dota TV, тобто там все оце от повинно в грі працювати, відповідно, там зменшення урону з фізики, воно у боки присутнє. Але так само присутній в грі у команди Смоки, Тундра. Смоки. Так, смок. Дивимось, що у нас телепорт, там. Телепорт пішов, Фуріона підловили, здається, на торнадо. Фуріон, продовження якесь буде по ньому? Фуріон, яєчко готовий CMC проставляти, у нього є яка роздайв, якщо що, викочується він звідси, потрібно ставити яйце, якщо хоче жити. CMC, яєчко, непогане, але він зараз... в окера не влучив. Там Орі зараз загине, він під думом його забирає, 33-й, але тут же і XXS його повинен розпилити, так, і мінус XXS робить по пану. 33-му і Бобоку. Хороший по скітеру, але в нього інрейдж є, наливають не... Ага, інрейдж є, але не натисне. Чу. А я не бачу Урсу, до речі, я щось забувся про нього, що він, в принципі, в грі присутній. Так, тому що його все, пригнобили скітера, йому немає що робити на цій мапі. Астери йому доводять, що, друже, ти в цій грі БФ собі не збереш, а як і збереш, то тебе там вже впадуть бараки на цей момент. Моне з Мідасиком, в Моне все добре. Добренько. Прикольно. Так, XXX. Мідосик, блискавочки, 15-та хвилина, в нього все гіпер круто. БКБшечку далі фармить, Орі сюди прилітає, Орі вбивати Найна, ударчик ще по ньому, Орі не зупинятиметься, що, але якісь... воно закінчилось. Так, ти казав, що от не летіти оце вітер назад, а Орі, в принципі, літає спокійно і набирає фраги. 2-1-4, у нього от уже Кая готова, Сендж не за горами. І потихеньку вже більш, скажімо так, відчутно ця перевага в ресурсах, яку мають Астер і Тундра.
кожного разу все складніше їм бійки проводили. От зривають зараз Вурс, але це був байт, там же був Інтерскьор, скітер вийшов, скітер наричав, Орі з'їсти можна. Орі відкинули зараз його, там чудова була гра від Бобоки. Заулили вже пана скітера, він без анрейджу, полетів непоганий прокас від Інвокера, і ледь-ледь живий XXS. Моне все ще строю, все ще воює, там же скітер ледь хотів втекти, від Фаєрспіріта. Ай-яй-яй, як же було близько. Насправді, і вони зразу реагують. Хтось пішов дефати бот, хтось пішов відновлювати ресурси. Ну, ти ж показав, да, що Бобока зробив? Як то він викинув проти тімейта? Ну, типу, він просто врятував життя Шторму. Без варіантів. Бо під Інфернал Бойдом там він закінчився б і, ну, швидко закінчився б. Так що, Бобока відігрує... На всі 100. На всі 100. Та, ну, насправді, дефолтну гру від нього на Тініку. Дефолтну гру від нього на Тініку. Йому не вистачає тільки оцієї іграшки, яка дозволяє стрибкати. Ага. З нею він стає ще крутіший. Там вже все вибили, та, тому тамблер стой. На жаль, не з'явиться в цій грі. Але я думаю, що і без неї себе почуваю максимально впевнено і комфортно Бобока, як ти сказав. Стандартна від нього гра на всі 100%. Астери тим часом захопили трикутник сил Сяйва, фармлять там, Тундра от поки групується в своєму основному лісі, там фармить скітер, там щось собі добирає Фата, а от Сакса поки стоїть на топі, в нього Спіріт Весел повинен з'явитися проти Тімбера, неприємне придбання, здавалося, для XXS, але Еул є вже у Тімбера, тому йому начхати на це. Ла-ла-ла-ла-ла, Весел є. А відкрити, будь ласка, пана Найна, якщо вам не складно, будь ласка, відкрити пана Найна, подивіться, що. Що ви скажете про чімплей команди Tundra Esports? Ні, ну дивись, це урна не для типу стаків, це ж урна для цього, для. Ну, для манерегену. А, я розумію. Добре. Поя, зрозумів. Там думу вмерли там... тим часом. Без жартів, я реально питав, типу, ну, збирають, щоб мати оці от. Знаєш, найбільше дає з тих от прям маленьких артефактів, типу, базилка дає 0,5 регенерації, от, а урна тобі дає 1,4. 1,4. Так. Так ні, бацилка не дає, ну, бацилка дає нормально. Бацилка дає тобі 0,5 і дає півтора, і одиничку тобі дає... Це тобі... всім, я думаю, просто союзникам тільки, знаєш, типу, всім окрім тебе. Ні, і тобі півтора регена дає. Просто вона ж броні не дає, а виходить, що урна дає, і стати дає, в принципі, не такі не найгірші. Окей, якщо так, то так. Нема запитань. Просто, щоб не вийшло так, що він забере заряд, який мав би бути веселі. Розумієш? Це може трапитись так. Спокійно, абсолютно. Тому от в цьому і проблема такого білду. Я думаю, що якщо що, просто собі продасть будь-який момент Найн його. Або на час бійки він може урну перекладати в бекпек. Скітер нафармив собі Battle Fury. Дуже погано в нього, насправді, все по часові. Windlands, Фейзи, Маска, БФ. То є журбинка на 19-й хвилині. 7,5 тисяч капіталу у нас у Урси. Це мало. Застрибує, вбити Рошана, але тут стоїть пеньочок. Малесенький пеньочок такий. Ня. Це правда? Ні, це тач-тач, та оце. Так, тач-тач. Це мої слова. Пеньочки малесенькі. Ні. Гарні такі. Ня, пеньочки. Я зрозумів, що цього року... Уу, блін. Вублін. А що? Ні, просто подумав. Та є ж все. Ти поки ми з тобою були на інших полюсах, от, то я став анімешником. А, так, ну, я ніколи не сумнівався. В тобі завжди це було, ти просто цього не помічав. Анімешником вони народжуються. Торм прилітає, Орі, за Денайла руну. Продовжуй. Снейкінг. Так, ну, Євгене, що я тобі можу сказати? Ну, Наруто сила. Отак от. Отак от Тайні можливо. Наруто не дійшли ми, не дійшли до Наруто ми. Що зараз дивитись? Бліч? Покемони. Покемони. Оце я оце нормальне аніме. Там поки нормальне аніме мутять в Рошпіті. Тундра, Астра якось не важить зайти, тому що Моне пушить тир-3. Тир-3 він не здемонтував серію. О, Петри Сертій, ай-яй-яй-яй. Не дострибнув.
Міг збити Думом. Та там збити Ворстомпом, збити Інфернал Блейдом, збити Думом. Що хочеш, та й тисни, але... Знаєте, чат, ви можете збити статистику нашим сусідам з сходу. От, підтримуєш Збройні Сили, а все, що вам потрібно, це замовити патріотичний мерч від Мейнкасту, і половина грошей піде Збройним Силам України. Отак от. Отак. Як вам пропозиція? План чудовий. Мені подобається. Так, я з тобою погоджуюсь. БФ і вже майже Мітрілхаммер у скітера на руках для його БКБ. Тут же притискається смок від тундри. Вони втрьох ідуть шукати свого щастя. Ну, добре. На руках Егіда у скітера. Він може першим йти, але проблема в тому, що вони нікого не знайдуть, адже весь віжен тундри за останні 22 хвилини – це віжен дефенсивний, який не дозволяє тобі таких активних дій, як, наприклад, смок на ворожу територію провертати. Тому просто вони зараз блукають на топі, як сліпі кошенята. А от астери знайде їх опоненти, вони йдуть їх шукати. Смок на смок. Скітер де першим, в нього літає бубок. Пішов контроль по Віверні. Верну луснули. Там же скітер. Заявили його під час його інрейджу. Скітер вже без ресурсів. Його зачинили і вбили вперше. Я думаю, що вдруге він буде жити на ногах набагато довше. Скітер вистрибує, але, на жаль, йому не суджено тут довго протриматися. Мінус ще й скітер. От там чудова. Навіть це не була не бійка, це була ідеально виконана екзекуція команди. Нущання було насправді, і астери. Та мені здається, для всіх це було очевидно, і що шансів у тундри після першого дня, після другого дня, як вони продемонстрували себе, шансів мало. А команда Астер хоче йти по верхній сітці, і вони будуть йти по верхній сітці, тому що особливо варіантів програти їм я більше і не бачу. Там залишились Бум і залишились Біскост. Ну, типу, можуть мемасики зробити, вона там одна команда. О, 33-й, боляче йому, доїдає його Орі, але чи будуть ті мемасики? Просто Біскости — це щось нестабільне. І Астери теж би мали забирати, що там 2-0, що з Біскостами 2-0. Але не забрали б, тому що груповий етап — це одна суцільна, як ти кажеш, нестабільність, несподіванка, хаос і так далі. Дійсно, поки у колективу Астер 7-3, у колективу Тундра... Так. Колективу Тундра 3-7. О, вони так ж грали з Біскостами, тож вони чудові. Самі ж ми коментували. Євген, все, я плавить. Ніч. Чат, перепрошую. Так. Їм залишилось зіграти одну гру. І це хто? Бум це, здається. Так, Бум. Я думаю, що з першого місця мають виходити Астери. Так, повинні вже. Ну я думаю, що їх навряд чи хтось тут посуне. Хіба що вони Бумом програють обидві, а Entity виграють у ЄГЕ 2-0. Тоді у Entity буде 8-4, а у Астер буде все одно більше. Окей, навіть так у них не посунута. Тож варіантів, в принципі, немає. У Entity там залишилась геніальна гра з одної з найсильніших команд світу, якби. І одною з самих нестабільних команд світу, бо одного дня вони грають як боги, іншого дня вони грають як, ну, як я. Тому такі речі відбуваються. Сенджент Кая придбав собі цей артефакт XXS, вони натискають смок, вони йдуть шукати біки десь в центр мапи, там якраз мешкають герої команди Тундра. По кур'єру вони знають чудово, де вони там сидять. Вони будуть зараз їх обходити. Богдан, розказати вам історію? Давай. Я там просто одним боком глянув, там, окей, після файту. 33-й, Бобока в Вінтерскьорсі стоїть, Дум пішов у нас по XXS, а от вам наливання, здоров'ячка, потім і там ще живий у нас Бобока. І все, відходите, бігти звідси Тундра, 33-й звідси вже нікуди не втече. Чи зможе втекти Найн, в спрутах він стоїть, Орі знаходить Снейкінга, ніякої евакуації він не зможе зробити, тому що евакуація проходить тільки в сторону таверни. Я там одним оком подивився, Біскости виграли гру. В Entity. Просто так сталося.
Просто так стало. Я не здивований. Просто так сталося. Друзі, ну, плюс в чату здивований, от я чесно ні. І не скажу, що 100% програє другу. Там є трішки перевага за командою Entity, але шанси завжди є. Так, окей. Там ще і Саксі добрали, там, ну, Астер тут просто рознесли. Так, і у нас в такому випадку що виходить, шановні друзі? Ситуація наступна. Beast Coast можуть цілком спокійно викинути навіть з турніру. У Наві там проти кого ще серія? Проти Spirit, а у Beast Coast проти Тундри. Ну, більш ніж реально. Тундра додому їде, і там ще ж одна має команда поїхати. Ну, так, як тобі, команди, ну, як тобі Наві, наприклад? Наві Тундра? Ну, чого, нормально? Так, цілком може бути. Цілком може бути Наві Тундра. Так, так, ти знаєш, Beast Coast... Beast Coast, Spirit, нижня сітка, і Aster, Entity, EG, і бум, верхня. Отак. Прикольно. Звучить. Нормально. Поїхали. Мене телепортують. Ні, не телепортується. Планував телепортуватися на нижню лінію. У Саксі дуже багато. Як для Вівера, і як для того, що їхня команда програє 14 тисяч. В нього Весел і в нього в Рейспакт уже присутні. 14 рівень. Але чи не краще було б фармити замість цього в Рейспакту Гнім? Це хороше питання. Гнім тут максимально був би корисний, тому що героїв з-під фокусу тих самих фуріонів, тих самих прокастів шторма сейвити було б непогано. Там на топі знайшли Снейкінга, але це лише саппорт. Там, до речі, продав урну Найн, придбав собі барабани. Корисна аура. Бобоку затиснули дерева, він заблінкувався. І каже, типу, мене зніми, а мене дивиться, і в нього не було в кулдауні, ну, типу, не прикликання цих пеньків. Але він каже, ні. І він секунди три чекав, допоки зняв біля нього ті дерева. Та він, можливо, розгубився там, забув, як то все робити. Всіляке буває. Відбувся тролінг. Ну, це може бути. Це схоже на те. Що у мене? Типовий. Там вже Нуріфаєр майже, до речі, в нього, якщо що. Талант на укорінення зі спрутів є. Лікінсферу собі придбав, до речі, шторм паралельно. Ну, коротше, все, астери закупилися, озброєні до зубів і готові до останнього файту. Там, до речі, в когось антимаг. Руна магія Уорі, Бобока з Еулом, Тімбер з Еулом з Лотусом, з Еулом у нас Сіемесі. А Урса, він в Енрейджі може навіть не мріяти, що він буде бігати. Ну, типу, він весь час буде літати. Я так розумію, правильно, що навіть пікнули Войда і Антимага в одну... Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Їм насправді там пощастило, що я не дивився, бо я в першій грі не побачив ЛД. Ну, якби я дивився на першому каналі, що відбувається, то я сьогодні був би мільйонером. Просто по тих двох драфтах, не знаю, як можна ставити було на Наві. Ну, фанати Наві, вони, знаєш, вони предиктять душою. Ага. Антимах і Faceless Void в одній команді, то вже з доброї волі. А соло драфтить. Плюсую. Що? Але кажу, от фанати Наві вірять і ставлять предікти душою, а Наві драфтують душою. От захотіли антимага Войд, взяли антимага Войд. Антимаг, хоча б був Тріка Войд, чи... Так, звісно. Ні, але... я б не певний, я б, типу, антимаг і Войд, типу, позиція 1-2, я б не здивувався, знаєш. З важливого, що я можу тобі сказати, щоб не розчаровувати, то антимаг був лідером по капіталу майже весь час на карті. А корисно то як? Там 33-й вирвався, видав Doom в Lotus Orb по собі ж. Там же, поки підняли на Еул скітера, він політав, приземлився, поки просто навколо біки бігає 33-й. Там же Орі підлізає саппортів. Ось, стик, Снейкінг, ультимейт по Тімберу, зафіксував його. Там же Орі добив ногами 33-го. Скітер БКБ, але він нікого вже не б'є, він це розуміє. Намагається відійти з біки геть. Найн на розвороті прокастла, там його особливо. Він не може, його не видно? А його не видно?
не видно, але до речі, повинно його бути видно, тому що там, типу, ж зараз додали, що ці всі прив'язки, вони якби Parity and Viz, але схоже, що або не додали саме на цю прив'язку, тому що якби вона нова, про неї не подумали, або тому, що там так, не було поставив, відео. Поставив тотем гільдії. Гарно. Ну гарно, ну просто ювелірна гра від команди Aster. Прекрасно. Плюс-плюс. Чого не скажеш про тундру? Ще раз, знову ж таки, цей Doom 33-го, цілу вічність він там влетів. Чесно кажучи, мені дуже подобається, що китайська команда є на мажорі. От я сьогодні дійшов до цієї думки. Я до цієї думки і раніше якби приходив, але отак, щоб сказати вголос, сказав вперше. Мені подобається те, що вони тут всі є. І RNG, і Aster, і LGG, це, блін, класно. По-перше, це, певно, що найголовніший сторілайн в Доті, це протистояння Сходу і Заходу, двох філософій Доти. По-друге, це, найсильніший регіон, я вважаю, серед DPC, так точно. Я б, з того, що я бачив в Західній Європі, скільки демеджу просто видає Фуріон, ультимейт пішов, скітер під Нуліфером стоїть, скітер намагається вийти, Нуліфер працює на БКБшку, якщо ви не пам'ятали, Орі, дуже мало вони, Орі можна вбити, Орі ударчики, ні, тут яєчко проставляється, супернова є, кіл. Прекрасно, байбекається три герої команди Тундра, якесь продовження буде, Тіні помер, скітер, один ударчик по скітеру, Вінтерскюарс по Моне, але Моне з Егідою, XXS, відходити, Санстрайк, добити, XXS, добити, Фуріон помер, чуєш, це мінус два поки, мінус... Та, там же воскре зараз Моне пішов на ПВП вручну зі скітером, не пускає ТПА от звідси геть, але його не відпускає, команда Тундра гине, Моне віддає цілу серію з 8 вбивств в руки скітеру. Забашив. Камбек? Який камбек? Камбек? Друзі, ми на порозі грандіозного камбеку, можливо. Я ж вже сказав, тільки без бек. Тільки без бек? Це про, типу... Не говори. Ні, чому? Нормальне дієслово в англійській мові. Кам. Так, сюди йде. Це правда. Угу. Погоджусь. Майже повернулись до гри. Орі знову з руною магії. Зараз зверху з'явиться Найн, а в нього є вже БКБшка. Так що Орі його не забьорстить, мені здається. Ще й хороші три артефакти випали. Слівер і Коко Флеймс, яку собі, певно, забрав 33-й. Там гине десь, я бачу. Найн, БКБ, друже, Гоуствок. Дуже і дуже багато демеджа від Орі. Торнадо. Добре. Це ще м'яко кажучи. Так, скітер в погоні за CMC, але той підняв його на ули, втік. Там, я чую Дум був у боку. У нього байбек є. Чого собі? І без Дума будете 130 секунд вище. От, Шторм Спіріт тепається на міта, в нього ще руна магії присутня, смоки зразу процкають Астери, тому що за 5 секунд з'явиться Фуріон, прилітає Орі, летить, вбиває одного, гарно, як же ж вони спилюють. А Орі що, відпускатиме? Здається, ні, не планує він нікого випускати, тому що Бобока байбекнувся, заеулили, невидимість підняв, БКБшку, а нащо він це робить? Він виживе? Ні, він не виживе. Його не видно було б ж. Він ж підняв невидимість, жодного героя з гемом нема. Ну це типу так, можна було хоча б секунду почекати, подивитися, чи тебе б'ють. Там гем був хіба ні? Ні, гема не було, CMC майже підлітав, але він був далеко від того моменту. А Бобока? А Бобока що? Бобока теж був не там. А, не трон, там був. Просто йдуть в трон, так? Та, тоді просто міг вижити, але не знав він про це, а не знають зараз Тундра. Що робити з цією навалою, яка йде гру вигравати. Супернова ставиться просто під трон опонента, демонтує трон монету, вже БКБ. Хілить, і це прекрасно. Так, поїхав демедж по Думу, 33-й відчайдушно намагається махатись, та поки його тіммейти один за одним віддають Богу душу. Мінус 4, трон
Знищений колектив Астер не дав можливості Тундрі для того, аби хоч якось, хоч якийсь камбек нав'язати. 2-0. І в результаті цей ігровий день завершує колектив з Китаю за рахунком 3-1. Загальним це означає, що вони вже майже 100% повинні бути на першій сходинці групи B з рахунком 9-3. Це їх був чи не останній матч, а ну Астер... Останній матч буде з Бум. Так, з Бум. З Бум і Спортс. І Буми, в принципі, можуть щось забрати, але невідомо. Невідомо. Ну, їм потрібно це робити. Так, а команда Тундра 3-9. Я думаю, що вже можна заявляти більш-менш офіційно про те, що саме цей колектив першим полишить мейджор в Арлінгтоні. Цей прекрасний турнірчик. Так. Погоджусь. Що, Богдане, дякую тобі за те, що ти був зі мною, що ти мене взяв до себе в пару на цей прекрасний четвертий канал. Аналітик з четвертого каналу. Вдячний. Дякую і тобі, Євгене, за приємну компанію, за цілу плеяду жартів, які я крізь це своє життя, сподіваюся, пронесу і не забуду. Дякую командам, які нам подарували це неймовірне видовище. І дякую вам, друзі, що ви разом з нами розділили ці чудові моменти незабутнього третього ігрового дня цього чудового мейджору. Попереду ще 2 дні, попереду ще боротьба за верхні щаблі турніру групового етапу і групи А, і групи Б. Хто вийде з першого місця? LGD, Royal Never Give Up, чи Aster і Entity? Скоро дізнаємося. Ну, а ми з Євгеном свою роботу завершуємо. Почуємося вже завтра. Ну, друзі, дякую вам за увагу. Добраніч, чат. Добраніч. Добраніч. Добраніч, Богдане. Добраніч, Євгенчику. Сила має безліч значень. Фізики скажуть, що сила в ньютонах. Геймери, що сила в суперскілах. Ми скажемо, що сила в реальних емоціях. В грі з ідеальним пінгом. В рунах і кристалах. В кожному фразі та гангу. В твоїх особистих перемогах. Арлінгтон. Заряджай.